Вітаю, друзі, глядачі, люди доброї волі. Нарешті в нас погодка стала на годині. Ну і прийшов я викопати свій арахіс. На сьогодні виглядає він ось це так. Не знаю, чи буде копати по цьому бур'яну. Якщо не буде, тоді вже буду вибивати. Не викошував я бадилля по той причині, що я думав, що я його скормлю. Но вийшло так, що пішли дощі, десь півмісяця, мабуть, йшли, і залило. Ну, чи в нього закінчилась вегетація, хоча по тому році, я б сказав би, що він би в зиму б зайшов би, але повідмирало. Ну, так як весною місцями, там де було залито, він був жовтий. Відповідно, я думаю, що він боїться вологи і відповідно повідмирав. Для того, щоб копати чи не копати, тут я кущик виривав. Ну, скажу, що він дозрівший, тобто в тому році я, мабуть, все ж таки поспішив, коли його зеленим викопав. Шелестить. Ну, хай він пробув. Це вчора я заходив. Врожай ніякий, можна сказати. Ну, ось отакий. А ти мені напевно, коли йдеш? Ну, нормальний. Даже якщо пару днів полежить, підсохне, то можна буде забирати його без проблем. Так що це таке. Ну, зараз я мотоблок приганяю, копаємо, а там побачимо. Не такий, щоб в захваті був, ну, який рік, такий урожай.
урожай, можна сказати, нікудишній. Але не це проблемка. Проблема в тому, що ґрунт дуже мокрий. Бур'яни-то я зараз виб'ю. Поскашую, принесу зараз мотокосу, скашу це все. Попробую рядок принаймні. Якщо піде, значить нормально. Якщо ні, то будемо досушувати ґрунт. Бо хто його знає, буде дощ, не буде дощ. Налило за півмісяця води скільки налило, що просто нереально проїхати. Ну і сенсу залишати я теж не бачу. Зараз спробуємо принаймні. Там, де бадилля було менше, пройшло, а потім почало набиватися. Ай, липне страшне. Мало того, що галінцога, у нас коріння має таке ж. Плюс іще мокре все. Ну, це при такій вологості не виїжджають на поле взагалі. Залишаємося на каналі. Зараз спробуємо побороти наші бур'яни. Ну, відповідно, викопати арахіс. Можна ще до нього почекати, но хто його знає. Thank you.
за обрієм летять журавлі або ж гуси на південь. Значить, похолодає. Оце бабине літо, яке зараз є, пройде. І все. Так що треба спішити, прибирати. Я думаю, що нічого не вийде. Треба досушувати ґрунт. Мокре. Зрядя так взагалі ліпиться. Зараз попробую, якщо ні, то наступним разом. Так, начебто йде, не дуже то впевнено, але йде. Зараз під... Мало того, що врожай не дуже то, можна сказати, ніякий. І ще й грязь. Я думаю, що ще й залишиться багато у землі. Оце воно таке. Ось. Ну що, фініш. Прибираю бур'яни. На завтра вже будемо дивитися, що робити далі. До речі, хочу сказати, якщо б я оце не переставляв, по такому сирому ґрунту вона взагалі б не пішла б. Ну, я думаю, що підсохне до завтра. Тому що далі там обіцяють знову дощик. Так, поки що все. Там побачимо.